Ж традиційно розпочинаємо огляд мапи Діпстріт Map з Херсонського напрямку, так і бачимо, що звісно за попередню добу значно покращили своє тактичне становище Збройні сили України. От ми можемо зараз масштабуватися, так щоб бачити безпосередньо ту територію, яку вдалося деокупувати за останні кілька діб, і ми бачимо, що от буквально ще. Якщо говорити про, наприклад, 4 жовтня, ось ситуація була така, і ну по суті були ще не з'єднані два ударні такі кулаки чи два плацдарми українські наступальні, і тепер ми бачимо, що 5 жовтня включно і далі уже наші з'єднання уже вони. Практично зустріли один одного на зустрічі і пішли єдиним фронтом на південь, на південь, в бік Береслава і в бік Нової Каховки. Зрозуміло, що можна очікувати такий ефект лінзи, кумулятивний ефект, якщо говорити так алегорією, коли йде наприклад. Широким таким фронтом де окупація і по суті, ось цей радіус це довжина лінії фронту, так наша, вона більша ніж та довжина лінії фронту, яка є оборонної лінії, яка є в росіян, за рахунок такого ефекту. Звісно, у нас є перевага в вогневому ось цьому валу, в вогневому ураженні ворога. І також ми бачимо, що при цьому ми перейшли. І закріпилися по цей бік річки уже е, річки Інгулець. Це означає, що водних перешкод серйозних немає на шляху з півночі цієї частини Херсонщини, і це означає, що з Давидового броду можна розвивати уже активні контрнаступальні дії на південь, і потім уже з так би мовити, флангів цього такого нашого спільного угруповання, цього з'єднання, вже зустрічатися. В районі Береслава так, тому що є і лінія фронту, але при цьому ніхто не відкидає, що будуть формуватися ще такі ударні передові кулаки, які будуть йти по флангах. Так, це один з можливих варіантів розвитку подій. Також можемо сказати, що умовно можна поділити загалом цю частину. Херсонщини на три частини, тому що ми бачимо, що одну частину ми вже деокупували і її ще ну, скажімо так, невеличка є така буферна зона, ця сіра зона. Інша частина, друга третина, це безпосередньо вся ця частина, яка ще тимчасово окупована, від ну скажімо так, річки інгулець і далі на схід. І також є ще третина: це безпосередньо херсонський напрямок, який зараз брати найскладніше, тому що там найпотужніші оборонні лінії. Ну і там також є найпотужніші підрозділи, хоч вони знекровлені, але все одно це не є якісь там мобіки, це серйозні російські кадрові частини. Тут, зокрема, на Херсонському напрямку є і 10-та бригада спецпризначення, яка входить до головного. Управління генштабу, який більш відомий як ГРУ, також тут є морська піхота, берегова охорона, так звана, яка входить до чорноморського флоту. Це 22-й корпус, до який входить до чорноморського флоту, і працює тут. Також ну і також тут працює працюють війська ВДВ Росії. Так досить багато велика частина тут їх є. Звісно, тут також помічені кадирівці, які ну по суті формують таку другу лінію. Дехто їх називає загороджувальними загонами, щоб не втікали росіяни з передової. Дехто каже, що вони більше все таки. Задіяні можуть бути для зачистки території, так званих. Ну звісно, під час оборони вони зачисткою не можуть займатися, але все одно, коли відбувався наступ в попередні навіть тижні, частковий в окремих напрямках, то там ці кадирівці в принципі працювали. От тому, що ще раз повторюся, дуже багато військових аналітиків стверджує, що кадирівці вони погано воюють на передовій, тому що це все таки Така легкого озброєння, легко озброєна, скажімо так, кавалерія. Так це на бронетехніці з крупнокаліберними кулеметами з протитанковими комплексами, але у них немає важкої артилерії, у них немає, наприклад, там важких бронемашин великих, і також вони рідко орудують танками. Це все-таки друга лінія, другий ешелон. Тому переоцінювати там чи якось демонізувати кадирівців не потрібно. Вони дуже класно вміють воювати лише з місцевим населенням і в Тіктоці. А якщо говорити про другу лінію, це дійсно. Коли відбувається зачистка, або коли відбувається оці загороджувальні будівництво вибудовування загороджувальних загонів, отам от кадирівці, звісно, вони люблять постріляти. Якщо говорити про схід нашої держави, де найактивніші бойові дії були всі попередні тижні, то звісно найбільш напружений напрямок традиційно це Бахмутський в районі Бахмута. Тут мають частковий тактичний успіх російські військові. Якщо говорити про Зайцеве, то можемо побачити, що От 5 жовтня Deep State Map позначав ще Зайцеве в сірій зоні. Уже 6 жовтня Зайцеве, принаймні його частина під контролем Російської Федерації, тобто дійсно можемо сказати, що за ці кілька тижнів ЧВК Вагнер змогли просунутися лише в районі Зайцевого. По інших напрямках ЧВК Вагнер отримували серйозний спротив, і ну вони і в «Зайцьому» отримували серйозний спротив, але їм вдалося тут розвинути так наступ. Але разом з тим можемо сказати, що можемо порівняти наскільки збройні сили України просунулися за ці останні кілька тижнів. Скажімо так, за вересень, початок жовтня. Це і Ізюмський напрямок, і Лиманський напрямок, і на Херсонщині. І разом з тим бачимо, що російські військові змогли за цей час захопити лише один населений пункт і дещо просунутися в районі Бахмута. Так, на східних околицях. Дехто говорить, до речі, що в сам Бахмут, якщо російські військові заходили, то вони не змогли там закріпитися, вони змогли закріпитися лише на східних околицях цього міста. Хоча ми бачимо, що частина Бахмута, східна його частина, перебуває в сірій зоні, це означає, що українським військовим через цей вогневий артилерійський вал довелося відійти на західну частину міста. Ну, якщо говорити, звісно, про той напрямок, де в попередні тижні був найбільший успіх, то це звісно лиманський напрямок, і ми бачимо, що на схід від Лиману тут зараз певна є оперативна пауза. Очевидно, що з одного боку збройні сили України вони також проводять певні ротації, також підтягують резерви, оновлюють освіжають особовий склад, який теж був в важких доволі таки боях. Також ремонтується техніка, оновлюється матеріальна база. Тим часом росіяни намагаються створити бодай якийсь оборонний рубіж в районі Креміної терерубіжного, тобто в цьому районі, в районі Креміної безпосередньо в самому місті оборонні рубежі будувати, як говорять військові аналітики. Досить складно, тому що за Креміною іде річка, і в разі чого оперативно відступити росіяни не зможуть, тому вони вже. Зараз починають робити акцент ставку, так би мовити, на рубіжне в першу чергу. Адже рубіжне захищено водною уже артерією, водною перешкодою. Це безпосередньо річка красна. Ну і також з півдня вона захищена, звісно, Сіверським дінцем. Разом з тим, ми розуміємо, що одним із наступних цілей Збройних сил України це не є секрет, це очевидна інформація, про що говорять і російські пропагандисти, і військові, так би мовити, експерти. Це може бути і район Лисичанськ, Сєвєродонецьк в цьому районі. Це може бути і Сватове. Далі, як розвиток контрнаступальних дій на схід від річки Оскіл. Ну і це також може бути північніше, для того, щоб спробувати відрізати і в районі Троїцького так ось цю артерію, логістичну російську. Для того щоб не відбувалося тилового забезпечення того угруповання, яке розташоване в районі Лисичанськ-Сєвєродонецьк. загалом же можна сказати, що е, зараз ми бачимо вже загальну картину, і дійсно збройні сили України обрали досить ефективну тактику, і ворог е, до кінця навіть не може зрозуміти де відбудеться завтра, післязавтра активний контрнаступ збройних сил України, тому що є кілька напрямків і з врахуванням е, потужної розвідки космічної. Тобто багато багато шалонованої розвідки космічної повітряної розвідки спецпризначенців, радіотехнічної розвідки. Ми можемо наші збройні сили бачити де найбільш уразливі на лінії фронту російські війська і більше. Кидають зусилля там, де дійсно можна пробити, як то кажуть, у народі бреж, так де можна пробити цю слабку частину лінії оборони росіян і там активно контрнаступати, знову ж таки дуже маневрені збройні сили України, і поки такі досить повільні збройні сили Росії починають узгоджувати свої дії з командним центром, тим часом збройні сили України маючи мобільність, маючи автономність на рівні взводів. На рівні відділень, навіть інколи, якщо це розвідвідділення чи, наприклад, спецпризначенці, так вони своєю автономністю, і маневренністю беруть гору і виграють бої за рахунок цього. Зокрема, не лише за рахунок цього, але це теж один з важливих факторів. Якщо говорити також про інші напрямки, зрозуміло, що ми можемо сказати. Що не можна виключати, що збройні сили Росії при певній мобілізації кількості мобілізованих з території Росії зможуть спробувати через якийсь час наступати і з Північних рубежів це не можна виключати, хоча це і мало ймовірно. Знову ж таки, суми Сумська область північ Сумської області обстрілюється і далі мінометами і артилерією. Час від часу знову ж таки ми бачимо, що білоруські збройні сили проводять певні маневри в себе на території, так би мовити, які маскують під навчання. Насправді це може бути не навчання, а підготовка інфраструктури для розгортання російського контингенту. Ну і також бачимо, що а, білоруський. А, Президент самопроголошений починає е, дуже активно перевіряти і логістику, інфраструктуру, аеродроми. Ну і також ми бачимо, що дійсно. Також риторика білоруського диктатора вона досить агресивна, попри те, що активних активної участі білоруські солдати і офіцери принаймні явно не беруть, звісно, на території України. Єдине, що вони зараз можуть робити, це будучи у складі ЧВК Вагнера, наприклад, воювати приховано, тобто поодинично, як найманці. Що ж на цьому, все така ситуація станом на сьогодні. Чекаємо. Офіційної інформації від Генерального штабу Збройних сил України і в чергове кажу вам, що з радістю читаємо ваші коментарі, пишіть ваші зауваження і запитання.